щоб ми разом торжествували! На Рождество Христове ангел пролітав, він летів по небу, всім людям казав, всі люди лікуйте, день торжествуйте, день Христового Рождества! Всі люди лікуйте, день торжествуйте, день Христового Рождества! Я лечу от Бога, радость всім приніс, щоб печері бідні родився Ісус. Скоріше поспішайте, Христа прославляйте і святую матір Його. Ой, дивний якийсь. Тож ми підемо колядувати до наших хрещених, а вони завжди то такого смачненького всього наготують. Може, і нам дадуть, в ту кошелку положать. То ходімо до них, Ануся. Ходімо. Дорогі хрещені, і ви, гості дорогі, а чи дозволите вашій хаті стояти, колядок співати, Христа Сина Божого прославляти, а вас всіх величати? Колядуйте! Дозволяємо, колядуйте! Дивіться, які дорогі дівчата йдуть! Красуні, які чарівниці! Колядувати будуть? Що ж, дівчата, красунечки? А колядуйте! Ой, рясна, красна!
добра, нехай лунає сміх у хаті, малий Ісус теплом всіх зігріва. Хай столи від їжі гнуться, а в слівах нехай кури несуться. Корова молоко дає, вовечка хай ягнят народить, а свинка з 20 поросят. Пшениця родить, хай завжди, а ви, щоб здорові всі були! Не є Єва Сева, породи
колядку заколядувати? Давай, можете? Заколядуємо! На небі зірка ясна. Повставали і дари з собою взяли, до вертепу поспішили, щоб зустріти дитятко миле. Із карпатських гір високих, із Поділля більш широких, із прекрасної Волині ми зустрілися, щоб нині сину Божому вклонитись, за народ свій помолитись. На Бете Павсія є, дром царя Путь являє.
мандрувати, на пастки собі шукати, то чи не краще в хаті сісти, трохи випити та з'їсти все, що можу вам приністи, і поставити під'їсти. Збираю в них достатки, не лишаю навіть латки. Сію всім у душах страх, сила мене є в руках. Годи, Мошко, пригощати, треба йти колядувати. Хто вклонитись хоче Бог, той збирається в дорогу. Чи то студі, чи зима. Перешкод йому нема. Хто на добру путь ступає, той горілки вже не знає. Хто на добре вже рішився, той з тим лихом розлучився. Хай минає вас все лихо, хай сидить біда вже тихо, щоб біди ви більш не знали, веселились, працювали, щоб усьому вам щастило. Щоб вам жити було мило. Вся та Марія
Заколядуємо цьому панові його столові. Гей! Дай Боже! В щасті і в здоров'ї дожити від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння! Суди Боже провести і на будущий рік дождати. З вами здоровими! Oh!
Ой, дай Боже, золоті ключі, ключі небесні до Бога Отця. Прошу.
народила, в ясенках на сіні його сповила, ангели небесні пісні співають, пастирі приходять, поклін віддають. Чудесна я рожа, чиста я лелія, сина породила Діва Марія. Мирне тарілі дитя зігрівають, три царі приходять, дари складають. Чудесна я рожа, чиста я лелія, сина породила. Божий на світ народився, Ірод цар юдейський отого смутився. Ірод дає приказ слугам глядіти, щоб убивали всі малі діти. Іродові слуги приказ сповнили, всі 14 000 діточок убили. Матері плакали, млили, ридали, як Ірода слуги дітей вбивали. Ангели в пустині, хто-небудь приходить, всіх він убиває, нікого живого не оставляє. Однак вашій просьбі я не отказую, і воду на купель вам приготую. Хай мені скупають свою дитину, може, що поможуть моєму сину. Пречиста Марія Христа скупала, і так до розбійнички мило сказала, щоб була здорова твоя дитина, скупай в тій купелі свого сина. Коли розбійничка сина скупала, я Лелія, сина породила Діва Марія. Коли розбійничка сина скупала, в тій хвилі дитина здорова я стала. Чудесна я рожа, чиста я лелія, сина породила Діва Марія. Надійшли волхви, принесли дари для Ісусика малого, сонечка такого. А розбійник... розбійник той все узнав і побачив, яке диво сталося. Він святу родину перепровадив через пустиню. Вказав до Єгипта найближчу дорогу, поклонився їм і вернув додому. Чудесна я рожа, чиста я лелія, сина породила Діва Марія. З Різдвом Христовим вас вітали! Поклін Богу дали! А вам, добрі люди, шанси дали! Бувайте здорові, живіть багато, а ми пойдемо до другої хати! Чудеса я рожа! Бувайте здорові! Дякую вам! Ой, подивіться, яких же я гарних хлопців з собою привела! Кого ж? З Ківерсільського районного будинку культури! Ой, вулиці Невські яскині, стані убогі, лише ті многі, велика радість сім нині. Анели співають, честь йому віддай, Богу і Творцю своєму. Раді чоловіче з рождества того, Христос Бог віддану спасе душ мого, і від неволі вражої. Марія чиста, родивши Христа, ясла поклала на сіні. Не розуміє, що то ся діє, бо помістився в яскині. Пелени готує, пресладко цілує возлюбленого младенця. Яким ти способом мені містився, дійсні та без волю на світ родився. Радосте моя незмірна, а Йосип сіє в оплошеніє, бачить предивний храните. Пишні образи, гострі морозі, тяжко страждав нас.
щоб зігрівали дитину. Янята всі волю його приймають, та вниз на коліця всі припадають, творця признавши у ньому, творця признавши у ньому. Дякую вам. Зустрічайте, горохівча, запрошуємо вас. Колядуйте! Христос родився!
ласка, заходьте, Іван. Ой, же ж як вас багато! Вставайте!
з Різдвом вітаємо вас! І з вечерею святою, і веселою колядою! Дай вам Боже здоров'я, в городі сила, в хаті весело, всі голубочки сивесенькі, сила сівочки малесенькі, до ваших вікон поприлітали! Щастя, здоров'я вам побажали! Ой, там у Львовка стоїть цвятьовка,
як і ви, з тихої Волині. І нам зірка дала знать у вечірню годину поспішати до вертепу, помолитись Богу. Щоб та Божа дитина нам дістала кращу долю і гаразд на ріднім полю. Дай Боже! Дай Боже! Щедрість, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там ягнички покотились, а ягнички на і наш край. Що не сільце, то слівце. Що не сторона, то новина. Щедрують, з меланкою ходять. Коня і козу водять. І кажуть, щедрий вечір. Добрий вечір, багатий вечір.
бажань йшли, весь рік гладко. Не будеш купити бабусю і дідусю, на другий рік два ще проволочуся. Христос народився! Слава Богу! А де коза ногою, там сіно копою, а де коза хвостом, там картопля кустом. Я знаю, що козі треба, дати торгу ячменю, а нам грошей помож мені.
коза, а кляча, дай до того ще й ледача. І правда твоя козаче, твоя коза добра глядя. А ну, коза, візьмися в боки та покажи свої скоки. Yeah.
зичим вам на Новий рік, щоб щасливим був ваш вік. Не журби, а лиш забави, не упадку, але слави. Зичим урожаю в полі, статку в хаті і в стадолі. Щоб було що їсти й пити, щоб у мирі 100 літ прожити. Щоб ваша хата килимами славалась, а м'ясо й сало у печі, щоб завжди скварчало. Щоб в мирі ви жили, добро наживали, достаток усьому завжди щоб мали. Дай Боже, з Новим роком, з вас веселе! Дякуємо! З Новим роком, дай Боже! Дайте всі, дійсно! Дай Боже всім щастя, здоров'я, добра, достатку і злагоді у хаті! Ще не світне зоря, гукотять, гукотять, просять господаря посівать і з Новим роком привітать. Пустите посівальника? А вже ж, заходьте до хати! Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки пречисті, щоб були такі красні, як наше сонце ясне, щоб були такі величні, як наш хліб пшеничний. Дай Боже! Дякуємо! Ще одного посівальника до вас привели. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб велося у Господі, у садочку й на городі, щоб не було суховіїв, і щоб вітер тепло віяв, щоб цвіло все, не горіло, і щоб діти не хворіли, щоб родили груші й вишні, і щоб дочки заміж вийшли, і щоб хлопці поженили, щоб всі в хаті помістили, щоб були як маків цвіт, щоб радіва білий світ. Сію, сію, засіваю, з Новим роком всі світаю. Чарівники, друга музична школа, вітаємо! Вітаємо!
вертепом звізда ясна увесь світ осіяла. Анголи співають, славу й честь звіщають, і ми теж співаємо, Христа прославляємо.
старіти, а з кожним роком все молодіти. Дай Боже! Дай Боже! На нашому подвір'ї три дерева росло, три брати садили, три брати зрубали. Три брати зрубали і церкву збудували, та з трьома пополами і трьома престолами. На першому престолі святе Водохреща. На другому престолі святого Василя. На третьому престолі святе Водохреща. Дорогі мої хрещені, а мої тато казали, коли ви були молоді, то так вже гарно колядок співали. А може і нам сьогодні заспіваєте? Та й заспіваєте чи дозволите? Дозволяю, просимо вас. Ой, з неба, з неба. Рождество Твоє!
Заколядуймо, браття, всі гуртом. Відчуймо все, що поміж нами нині. Відчуймо святість всім своїм єством. Вклонімось Богу і Україні! Міцного здоров'я вам, вашим родинам, вашим близьким, рідним. Побажати вам Господнього благословення і всіляких гараздів. Також дозвольте від вашого імені, шановні гучани, гості нашого міста, сердечно привітати моїх колег, моїх дорогих друзів, працівників культури з Новим роком і з Різдвом. А також щиро їм подякувати за те різдвяне вертепне дійство, яке вони нам подарували сьогодні. Сьогодні розпочався фактично наш новий концертний сезон 2012 року. Ми підготували для вас, шановні друзі, такий програму, яка під назвою «Волинь фестивальна». І сьогодні фактично ми її відкрили. Я сподіваюся, що і наступні заходи, на яких ми вас наперед запрошуємо, пройдуть на такому підйомі цікаво, змістовно. Я хочу також, шановні друзі, від вашого імені тут, на цій сцені, побажати автору, запросити на сцену автора ідеї і режисера-постановника цього концерту, заслуженого діяча мистецтв України Ірину Станіславівну Хмілевську. Давайте ми їй разом подякуємо всім. Іра, де ти є? Вона дуже скромна у нас. Це вона все придумала і все поставила, і все здійснила. А також хочу дорогі друзі, також хочу запросити, щоб ви побачили автора сценографії, яка сьогодні мається головного художника нашого концерту.
Софію Олегівну Пасюк. Софійка, йди, будь ласка, сюди до нас. Та на тебе подивлюся. Дорогі друзі, а також дозвольте мені виконати почесну місію, сердечно привітати всіх учасників нинішнього дійства з Різдвом Христовим і Новим Роком від голови обласної державної адміністрації Бориса Климчука і голови обласної ради Володимира Войтовича, а також вручити всім учасникам колективу подяки. Отож, наголошуємо народний аматорський фольклорний колектив Василиха будинку культури села Смольва Городівського району, керівники Юрій Кищук, Лідія Бочковська. Щиро запрошуємо. Культури. Керівник Сергій Пісковець. Ківерцівський район. Запрошуємо. Народне аматорське вокальне тріо «Журавлина» районного будинку культури місто Ківерці. Керівник Лідія Шуцька. Фольклорний гурт «Полісяни» Ковальського районного будинку культури. Керівник Зоряна Дейнека. Народний аматорський фольклорний колектив «Родинне перевесло» будинку культури села Веселе Луцький район. Керівник Віра Мазури. Народний аматорський фольклорний колектив «Дивоцвіт» Маневицького району будинку культури. Керівник Ніна Сачковська. Народний аматорський фольклорний колектив «Діброва» Замшанівського сільського будинку культури Радівський район. Керівник Валентина Репета. Немає далеко їхати. Народний аматорський фольклорний колектив «Сокільська родина» будинку культури села Сокіл Рожищенський район. Керівник Лідія Речук. Народний аматорський фольклорний колектив «Полісянка» будинку культури села Поліське Старовижівського району. Фольклорний ансамбль «Намисто» Ковальського міського народного дому «Просвіта» керівник Наталя Гончар. Народний аматорський фольклорний гурт «Чачка» обласного науково-медичного центру культури керівник Вікторія Мельничук. Фольклорно-етнографічний колектив «Родина» Волинського державного училища культури і мистецтв. Керівники Оксана Годлевська, Сергій Барчук. Ансамбль народний... До речі, одну секундочку. До речі, я не зачитав текст подяки. Значить, фольклорному колективу дитячої музичної школи номер 2 міста Луцька, керівники Олена Годлевська, Віталій Барчук, за збереження народних традицій та участь в обласному святково-обрядовому дійстві три праздники гості. Підписав голова обласної державної адміністрації Борис Климчук і Володимир Войтович. Ансамбль народної музики дитячої музичної школи номер 3 міста Луцька. Волиняни. Керівник Тетяна Жилюк. Народний аматорський ансамбль танцю «Радість» Палацу учнівської молоді міста Луцька. Керівники заслужені працівники культури України Галина Соколова та заслужені працівники освіти України Віктор Шугалов. Дуетом Сапітова «Зоря» Луцького районного будинку культури у складі Зоряни Нестерук та Оксани Войтюк. Керівник колективу Алла Убейна.
Дякуємо, Володимир Леонтійович. Дякуємо, Василь. Ведучий сьогоднішнього святкового дійства. Заслужена артистка України Алла Пейда. Та Юрій Сухарєв. Режисер-постановник, заслужений діяч культури України Ірина Хмілевська. Пані Ірина, прошу сюди до нас. До нас сюди. До господаря підходить. Художній постановник Софія Пасюк. Софія, просимо. Культури і туризму обласної державної адміністрації. Оплески! Обласний науково-методичний центр культури. Директор Любов Рожнова. Та Волинський краєзнавчий музей. Дякуємо. Дай же вам, Боже, у полі роду. У полі роду, у хаті згоду. Дай же вам, Боже, широкі ниви, а на тих нивах ясні ячмена, в перо пернисті, в зерно зернисті, в зерно зернисті, в колоси колосисті. Відчуємо вам щастям, здоров'ям, щасливі свята та многії, многії літа. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно. Бо ти на всіх у нас одна, одна, від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.